Усі, хто запитує Україну про мирні переговори з Росією, мають запитувати Пригожина. Так як диктатор повівся з ним, так поведеться і з Україною, заявив глава МЗС Дмитро Кулеба після зустрічі із французькою колегою Катрін Колонною у Парижі. Чільник українського МЗС уперше взяв участь у конференції французьких послів. Із главою французького МЗС, зокрема, обговорили ситуацію на фронті, військове співробітництво, євроінтеграційні реформи та зернову угоду. Дмитро Кулеба заявив, навіть якщо Росія не повернеться до виконання домовленості, Київ розвиватиме альтернативний шлях експорту агропродукції Чорним морем. Ним уже успішно скористалися два судна. Згадували також і про мирну формулу президента Зеленського. Нині Дмитро Кулеба окремо обговорить її з французьким президентом Еммануелем Макроном. Міністр закордонних справ запевнив, жодна країна не хоче миру так, як Україна. Проте Росія хоче війни. Вона нарушує виробництво ракет, дронів та перекидає ще більше військ до України, зазначив Кулеба. Що стосується закликів до переговорів з Путіним, то кожен, хто про це запитує, повинен насправді запитувати не нас, а пана Пригожина. У нього був конфлікт з Путіним, він провів успішні переговори з Путіним, припинив цей конфлікт, домовився про гарантії безпеки, потім Путін його вбив. І немає жодних підстав вважати, що в будь-яких інших переговорах Путін поводитиме себе інакше. Хвиля протестів та обурення охопила Іспанію. А все через необачний поцілунок. Президент Королівської іспанської футбольної федерації Луїс Рубіалес міцно обійняв і поцілував губи футболістку збірної Іспанії Дженні Ермосо. Після того, як іспанки перемогли на чемпіонаті. Через це розпочався справжній скандал. Від Рубіалеса вимагають відставки, а він сам стверджує, що нічого поганого не робив. Аби його підтримати, матір Луїса закрилася в церкві та оголосила голодування. Про пристрасний футбольний скандал розповість Мирослава Танська-Вікулова. Фатальний поцілунок. В Іспанії розгорівся скандал довкола 46-річного президента Королівської федерації футболу Луїса Рубіалеса. Він публічно поцілував у губи спортсменку Дженні Ермосо. Це капітанка команди Іспанії з жіночого футболу, яка перемогла на чемпіонаті світу із цього виду спорту. Під час церемонії нагородження Рубіалес не лише обняв жінку, а й міцно поцілував. Це викликало шквал критики та обурення спортсменів та уряду Іспанії. Від Рубіалеса вимагають відставки, але він відмовляється залишати посаду і каже, що поцілунок відбувся за взаємною згодою. Я не піду у відставку. Це момент, яким гравці повинні насолоджуватися, обійняти всіх. Це момент, щоб бути щасливими. Ми виграли чемпіонат світу. Мені шкода, тому що найбільший успіх у нашій історії жіночого футболу і один із найбільших успіхів загалом, другий чемпіонат світу, якого ми досягли, дещо затмарив святкування. Дженні Ермосо все спростовує. Каже, що не давала згоди на поцілунок і обійми та почувається жертвою. Іспанська влада ініціювала судовий розгляд цього інциденту. Дисциплінарний комітет ФІФА усунув Рубіалеса на 3 місяці від діяльності, пов'язаної з футболом, та організував дисциплінарне розслідування. А Федерація футболу Іспанії провела термінову зустріч із регіональними федераціями, щоб оцінити ситуацію. У цьому питанні цінності та свідомість кожної людини понад усе. Рубіалес – гарна людина і чудово ставився до мене впродовж 14 місяців, коли я був президентом. Можливо, він має рацію, і я був би радий цьому. Але ми не можемо дозволити цьому статися в нашому суспільстві, яке дедалі більше просувається вперед у питаннях рівності. Це понад усе. Я думаю, що кожна людина несе відповідальність за свої вчинки. Свою позицію щодо скандалу довкола поцілунку висловила і організація Об'єднаних Націй. Наскільки важко не поцілувати когось у губи? Існує критична проблема сексизму, яка залишається в спорті, і ми сподіваємося, що іспанська влада та іспанський уряд вирішуватимуть її таким чином, щоб поважати права усіх спортсменок. Я не бачу жодних ознак того, що поцілунок був за згодою.
Проти того, щоб Рубіалес йшов у відставку, виступає і його матір – Анхелес Бежар. Вона замкнулася в одній з іспанських церков в Мотрилі та оголосила голодування на знак протесту. Вимагає зупинити нелюдське поводження з її сином і обіцяє, що страйк триватиме, допоки на Луїса не припиниться полювання і несправедливі звинувачення. Підтримати жінку і самого президента Федерації футболу вийшли десятки іспанців. У Мотрилі з плакатами у руках вони скандували, щоб спортсменка Дженні Ермосо сказала правду. А дехто взагалі переконаний, що нічого страшного не сталося. Як мати, я можу зрозуміти її, але вона літня жінка, їй може бути важко. Я розумію, вона думає, що може допомогти своєму синові, але я не думаю, що вона повинна влаштовувати голодування, тому що вона не допоможе йому. Вона просто робить йому ще гірше. Я не знаю, чи був цей поцілунок правильним чи ні. Я не думаю, що це справедливо, що вони з ним роблять. Ми говоримо про маленький поцілунок, він нікого не вбивав, а інші, хто вбивав, на свободі. То як це назвати? Голодування – це нормально, оскільки вона підтримує свого сина. Як мати, вона робить те, що повинна робити. Після перемоги на чемпіонаті світу з футболу вона зачинилась в готелі. Чи вважаєте ви нормальним, що через обійми і поцілунок виникла ця величезна проблема? Особисто я так не думаю. Натомість у столиці акції протесту організували феміністи. Сотні людей вийшли висловити підтримку Дженні Ермосо. Вони вимагають відставки Луїса Рубіалеса. До акції долучилася віце-прем'єрка Іспанії та європарламентар. Це було жахливо і огидно. Перш ніж ви могли побачити зблизька поцілунок, який він зробив без згоди, ще були всі ці обійми і дотики. Це абсолютно недоречно. Перед міжнародними представниками на чемпіонаті світу він торкався і терся об гравчинь. До того, як все це стало відомо, я подумала, що це таке? Це огидно і недоречно. Таке зловживання владою, адже він президент. Іспанія більше не терпить таке ставлення, і ми не будемо терпіти його у таких високих установах, як футбольна федерація. Я відчуваю велику гордість, адже бачу тут багато дівчат і жінок, які просять Рубіалеса піти у відставку. 20 серпня в Австралії та Новій Зеландії завершився чемпіонат світу з футболу серед жінок. У фінальному матчі збірна Іспанії перемогла команду Англії з рахунком 1-0. Іспанська жіноча команда вперше стала чемпіоном світу. Однак таку жадану перемогу затьмарив поцілунковий скандал. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал. Замість реклами – обличчя героїв. Майже 200 білбордів у Черкасах із портретами українських захисників, які загинули у російсько-українській війні. До Дня пам'яті захисників України рекламні площі звільнили, щоб усі містяни могли бачити обличчя людей, які віддали своє життя заради перемоги України. Планують такий проєкт втілювати цього дня щороку. Як реагують родичі воїнів та містяни, дізнавалася Яна Лемагаренко. Черкащанка Тетяна йде подивитися на рекламний борд, де розміщене фото її брата-героя Дмитра Букарьова, що загинув на війні. Пишається ним, адже тепер про його подвиг знатимуть усі містяни. Це фото пам'ятне тим, що Діма вивозив на цьому маленькому човнику 60 важкопоранених до гелікоптерів, звідки їх потім на Україну доставляли і частину вдалося врятувати. Дмитро пішов на війну добровольцем ще 2014-го. Служив у полку «Азов» і повномасштабну війну зустрів у Маріуполі. Самовіддано захищав місто, а коли був наказ припинити супротив, потрапив до полону разом із побратимами з «Азовсталі». Загинув під час жорстокого теракту, вчиненого росіянами у в'язниці Оленівки. Про брата я мала певний період мовчати, це було дуже довго. Вже щось сказати ми змогли лише, коли було остаточне підтвердження того, що він загинув. Тому, маючи в родині такого героя і не маючи змоги навіть сказати людям, який він був, і це якось важко, чесно кажучи, бо він
Ну, бо він заслуговує на те, щоб про нього знали. На білбордах розмістили фото 185 захисників з Черкас. Це ті, чиї рідні погодилися взяти участь у проєкті. Всього російсько-українська війна забрала життя 215 захисників черкащан. Білборди із зображенням героїв війни розмістили до Дня пам'яті захисників України. Із міського бюджету на друк виділили понад 200 тисяч гривень. Власники рекламних площ надали їх безплатно. Черкасці таку ініціативу схвалили. Це пам'ять хлопців, які зараз воюють, які помирають за нашу батьківщину. Потрібно знати їхні імена, їхні обличчя. Вони воюють за нашу свободу, нашу спільну свободу. Важливо пам'ятати обов'язково. Герої справді, тому що ми не знаємо, як на самом ділі там. Розумієте? І тому вони все просто, ну, ми в заході. Оце люди, які повинні бути героями. У департаменті соціального захисту Черкаської міськради кажуть, що з 2015 року діє програма допомоги захисникам та їхнім родинам. Підтримують сім'ї фінансово та надають необхідні соціальні пільги. Вшанування героїв – теж частина цієї програми. Для близьких є могилка. Є те місце, де похований герой, вони туди можуть приходити в будь-який час і пам'ятати про свою рідну людину. Але у нас дуже багато містян живе в місті Черкаси, більше 280 тисяч. І дай Бог, щоб не стосувалося кожної нашої родини. Це герої-захисники, які захистили, поклали своє саме найдорожче життя, віддали за Україну, за кожного з нас. За планами міської влади, у День пам'яті захисників рекламні площі тепер щороку використовуватимуть, щоб знайомити містян із героями та нагадувати про героїзм захисників. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.